продовжуємо ефір разом із військовим експертом Антоном Міхненком. Пане Антоне, я вас вітаю. Вітаю вас, Яна. Напередодні Washington Post написало, що Британія планує передати Україні ракети Storm Shadow із дальністю 300 кілометрів. Якщо це станеться, це будуть перші далекобійні ракети, які Україна отримає від партнерів. Розкажіть нам взагалі, що це за снаряд, які його можливості? Ну, дивіться, це крилата ракета виробництва компанії MBDA. Це спільний європейський концерт, в якому долучені французи, італійці і британці. Ця ракета прийнята на озброєнні військово-повітряних сил Великобританії, вже використовувалася свого часу в Іраку, показала ефективні результати по знищенню наземних цілей. Непогана ракета, вага її десь 1,3 тонни, вага бойової частини десь 450 кілограмів. Крила, ракета дуже цікава. Чим вона цікава? Це крилата ракета, яка летить, огинаючи поверхню. Перед ціллю безпосередньо вона робить таку невеличку таку петлю нагору, піднімається. Після цього вона спускається безпосередньо на ціль, але перед ціллю вона вмикається спеціальна тепловізійна головка самонаведення, яка порівнює фото, яке є в пам'яті цієї ракети, з фото наземної цілі. Після того, як вона переконається, що ці фото відповідає дійсності, тобто вони однакові, після цього відбувається нанесення удару по цілі. Це дозволяє точно вражати наземні цілі і максимально мінімізувати можливість ураження якихось інших цілей, які можуть перебувати поряд. Тому, якщо Україна отримує ці ракети, це дуже великий крок для того, щоб можна було знищувати наземні цілі Російської Федерації на окупованих територіях. В принципі, цієї дальності 300 кілометрів буде достатньо для того, щоб дотягнутися до будь-якої точки в Криму, в тому числі і уразити. Щось у нас сталося із звуком. Зараз, сподіваюся, повернеться він. Ми говоримо з Антоном Міхненком про ракети Storm Shadow, які, можливо, Британія передасть Україні. Це ракети, які мають дальність 300 кілометрів. Пане Антоне, ви вже з нами? Чуєте, ні? Так, я з вами. О, все, ми вас теж чуємо. Британці, французи робили ці ракети класу повітря-земля, ну, точно не для радянських мігів. Наші літаки взагалі здатні нести такі ракети? Ну, дивіться, питання стосовно оснащення наших літаків крилатими ракетами Storm Shadow, в принципі, вже обговорювалося ще в минулому році. Ще в кінці минулого року одне із британських видань піднімало це питання і, до речі, говорили про те, що, в принципі, наші літаки, такі як Су-24М, можуть бути використані для того, щоб нести ці крилаті ракети. Чим цікава ця ракета? В цій ракеті вносяться безпосередньо різноманітні дані, мається на увазі координати цілі, як вона має летіти, маршрут, безпосередньо до виліту. Тобто всі вони, ця інформація зберігається на самій ракеті. Це не на борту літака, а на самій ракеті. Це, в принципі, дещо спрощує сам алгоритм наведення цієї ракети. І тому, в принципі, є можливість її інтеграції до авіації, яка є на озброєнні Збройних сил України, зокрема на літаки Су-24М. Якщо казати стосовно того, чи є був взагалі досвід інтеграції цієї ракети на інші літаки, на інші авіаційні платформи, то, безумовно, ці ракети, вони використовуються на літаках Рафаль, Єврофайтер, Тайфун британський. Тому, в принципі, є досвід у виробника стосовно інтеграції цих ракет на, скажімо так, літаки західного зразка. Але не виключається, що можна спробувати інтегрувати. У нас є досвід у наших партнерів, у поляків, інтеграції цих ракет протирадіолокаційних ХАРМ до літаків МІГ-29. Тому я думаю, що в даному контексті також можна спробувати здійснити заходи стосовно інтеграції цієї ракети і на авіаційну платформу українську Су-24. Але ж Україна вже дуже довго наполягала і просила передати далекобійні ракети «Атакамс», які виробляються у Сполучених Штатах, і поки ніякого результату, принаймні публічній площині, ми не бачимо. А яка принципова різниця між «Атакамс» і «Storm Shadow»? Дивіться, це принципово різні ракети. Бо якщо ми кажемо про «Атакамс», це балістична ракета, яка рухається по балістичній території. Якщо ми кажемо про «Storm Shadow», то це крилата ракета. Балістична ракета, вона піднімається до гори, і потім вже вгорі пікірує вниз, летить на ціль безпосередньо. Її дальність «Атакамс» близько 300 кілометрів. Якщо казати про «Storm Shadow», то це крилата ракета. Вона випускається, це крилата ракета повітряного базування, натомість балістична ракета «Атакамс», вона наземного базування.
Крилата ракета, вона рухається по визначеним координатам, по визначеним точкам над поверхністю землі, десь на висоті близько 40, від 40 до 60 метрів, і її швидкість дещо інша від швидкості балістичної ракети. Якщо ми кажемо про балістичну ракету, то там швидкість, якщо не помиляюсь, атак, десь приблизно там 1300 кілометрів за секунду, а тут швидкість дещо менша, там 1000 кілометрів на годину у Storm Shadow. Тому там, в принципі, це принципово різні ракети. Балістична крилата рухається по балістичній траєкторії, інша рухається над поверхню на висоті 50-60 метрів. Крім того, Атакмс має більш вражаючу бойову потужність, скажімо так. Бойова частина там на кілограмів 100, якщо не помиляюсь, більше, ніж у крилатої ракети. Але, в принципі, чим цікава крилата ракета, вона має різні можливості. Зокрема, наприклад, ця ракета крилата, вона може бути запрограмована на дальність до 300 кілометрів, але може бути використана на дальність до 500 кілометрів, це теж маємо зважати. І, в принципі, вона може стріляти на 500 кілометрів. Інша ситуація, що британці навряд чи нам нададуть таку можливість, отримати можливість стріляти на 500 кілометрів, бо вони обмежені договорами про заборону розповсюдження ракетного озброєння дальністю свише 300 кілометрів. Тому, в принципі, скоріш за все, якщо будемо отримувати в Великобританії ці ракети, то це ракети до дальності до 300 кілометрів. Якщо, в принципі, узагальнити, то це принципово різні ракети з точки зору того, як вони можуть застосовувати. Як кінжал і калібр, роботу яких ми, на жаль, знаємо, але тільки, я думаю, що в набагато якіснішому виконанні Атакамс і Storm Shadow. Навіть якщо Україна отримає Storm Shadow з дальністю 300 кілометрів, а не 500, відштовхуючись від того, яку можливість так вони мають, то чи матимуть ці далекобійні ракети такий же ефект на полі бою, як свого часу натівська артилерія та хаймерси, які стали, знаєте, як то геймчейнджерами, які змінили взагалі хід бойових дій? Ну, безперечно. Безперечно, ці ракети, вони зроблять серйозний внесок в проведення наступальних операцій Збройних сил України. Противник, навіть якщо у нас буде невелика кількість цих ракет, буде розуміти, що ми можемо дотягнутися вглиб території, він буде вимушений рвати свої ланцюжки постачання матеріально-технічного забезпечення, які в нього будуть на сьогоднішній момент. Він буде вимушений виводити кораблі з Казацької бухти Севастополя, він буде вимушений ще більше засобів кидати на перекриття Кримського мосту, як засобу для логістичного забезпечення функціонування свого угруповання в Криму. Тому, в принципі, безумовно, наявність таких ракет, вона змінить характер бойових дій, вона примусить противника тримати свої резерви набагато глибше і розсіювати свої резерви як по всьому фронту, так і розсіювати в глибині території, тому що ми можемо до них дотягнутися. Тому ми сподіваємося, якщо ми ці ракети отримаємо, то безумовно це стане черговим елементом для зміни самої війни, яка зараз триває. На нашу користь, безумовно. В такому разі, на вашу думку, які перепони, окрім політичних, можуть бути для того, аби Україна отримала далекобійні ракети? Це довго на них навчатися, якесь дуже специфічне озброєння, з яким ще треба навчитися? Ну, дивіться, по-перше, я думаю так, ми про Storm Shadow вже говоримо достатньо давно, вже, ну, принаймні півроку про це говоримо. Я думаю, що наші військові вже якось так придивилися до цієї ракети, і наші технічні фахівці теж розуміються, як можна буде її інтегрувати, як можна її застосувати в ході виконання бойових завдань. З точки зору технічного, то, безумовно, головний момент – це інтеграція на нашу авіаційну платформу. Це, зокрема, наприклад, ті ж самі літаки Су-24. Якщо це вдасться швидко, то ми швидше можемо їх застосовувати. Якщо це не вдасться, потрібно провести певні тренувальні процедури, то це може деякий час затягнутися. Є питання, знову ж таки, логістики, є питання стосовно того забезпечення безпеки до доставки цих вантажів, цього озброєння до території України. Тому там, ну, якщо виключити політичні аспекти, є багато таких інших моментів, але я думаю, їх всі можна вирішити. В той чи інший час, але можна їх всі вирішити. Головне, щоб дійсно ці ракети потрапили до нас, і у нас була можливість їх практично застосувати. Ну, ще одна довга історія, поки що без щасливого фіналу, це літаки F-16. Днями прем'єр-міністр Нідерландів заявив, що дискусія щодо передачі цих літаків Україні все ще триває. Але якщо б рішення навіть було ухвалене сьогодні, то коли б F-16 могли з'явитися в українському небі? Гарне питання.
Ну, дивіться, знову ж таки, ми багато говоримо про Ф-16, ми багато часу вже очікуємо, щоб вони потрапили до нас, і військово-політичне керівництво України вживає, це ж видно, всіх можливих кроків для того, щоб ці літаки все ж таки опинилися в Україні. І останній тур президента України Володимира Зеленського по півночі, по північним країнам, якраз свідчить про те, що саме цьому приділено особлива увага, саме постачання літака Ф-16. З точки зору, скажімо так, військово-політичної складової, то влада здійснює всі кроки для того, щоб ці літаки потрапили в Україну. З іншого боку, як це може бути реалізовано, як швидко? Ну, дивіться, у нас були приклади, коли літаки Ф-16 були вже в Україні. У нас були навчання повітряних сил, де літаки, зокрема, Ф-16 приймали участь. Тобто вони сідали на наші злітно-посадкові смуги, вони користувалися деякими там логістичними моментами забезпечення функціонування аеродромів. В принципі, досвід і фахівці, які забезпечили діяльність літаків Ф-16, у нас є. І, в принципі, отримати літаки і використовувати їх на території України неможливо. У нас зараз достатньо розгалужена мережа аеродромна, як польових, так і стаціонарних аеродромів. Тобто є такі злітно-посадкові смуги, де можна, в принципі, ці літаки, щоб вони злітали і сідали. Є, в принципі, місця, де можна зберігати безпечність на ці літаки. Тобто, я говорю, з точки зору там забезпечення їх перебування в Україні. Тобто, тут, в принципі, можна зробити так, щоб вони знаходилися тут. З точки зору, наприклад, як пілоти, чи здатні вони опанувати ці літаки. Ну, два пілоти, ви знаєте, були в Сполучених Штатах, показали, як вони вміють літати на тренажері на цих літаках, показали високі показники, і, в принципі, вони продемонстрували те, що ми можемо швидко опанувати. Я думаю, що хлопців у нас вистачить таких, які можуть опанувати швидко ці літаки і безпосередньо застосовувати. Інше питання – це озброєння. Літати можна, а от стосовно застосування, особливості застосування того чи іншого озброєння з борту цих літаків – це трішки інший момент. Потрібно, знову ж таки, тренування, потрібно саме озброєння і потрібно отримати певний практичний досвід. Як швидко? Це цікаве питання. Знову ж таки, це питання не до мене, до наших партнерів. Я думаю, що військово-повітряні сили будуть вживати всіх заходів для того, щоб освоїти ці літаки якомога швидше. І мова йде о поточних умовах на кілька місяців, розумієте? І це навіть, якщо казати просто підготовку пілота, це дуже мало. Але ми маємо бути переконані в тому, що наші хлопці здатні на це. Наші хлопці розуміють прекрасно, що вони захищають країну і вживають всіх заходів для того, щоб можна було швидко опанувати ці літаки. Навчання тривало б точно менше, ніж переговори щодо надання цих літаків, які ведуться вже ледь не з першого дня війни. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Військовий експерт Антон Міхненко був в нашому ефірі.